славне віки. Дуже гарною подією, але і дуже драматичною. З одного боку, коли ми возносимо нашу молитву до Бога Отця, щоб усі віруючі в Нього, в Його Сина Ісуса Христа і Святого Духа, мали одне серце і одну душу, ми знаємо, що робимо дуже гідний і справедливий вчинок. З іншого боку, однак, коли ми порівнюємо думки нашого серця з думками Ісуса Христа, ми часто розуміємо, що наше серце жорстоке і байдуже. Ми навіть звикли бачити християн поділеними, і наше серце недостатньо плаче з цього приводу. У Псалмі 137-му цар Давид, або у всякому разі один із авторів, представників юдаїзму, говорить: «Над Вавилонськими річками там ми сиділи і ридали, як згадували Сіон». Для нас, християн, свята гора Сіон відповідає триєдиному Богові і нашій вірі в Нього. І поки ми розділені між собою, ми не можемо сказати, що ми достатньо любимо свого Бога. Тож нам залишається лише плакати, якщо наш розум справді вважає, що Божа воля, якою є прагнення єдності віруючих у Христа, це насправді важлива річ. І якщо ми все ще не плачемо достатньо, у нашій сьогоднішній молитві ми просимо благодати плакати за єдність і вкладати в пошуки цієї єдності більше серця і більшу відданість. Як заохочення у нашій сьогоднішній молитві нам на допомогу приходить подія, описана в Євангелії від Матвія. Ми бачили його зорю на сході і прийшли йому поклонитися. Ті мудреці, які прибули зі сходу, щоб поклонитися Ісусу, народженому у Віфлеємі, справді особливі. Ніхто не прийшов пояснити їм, що треба йти до Палестини, до Віфлеєму, щоб поклонитися новородженої дитини. Натомість вони самі змогли інтерпретувати небесні знаки, зірки і вирушили у подорож. Це приклад великої творчості, яка дає нам прекрасне натхнення. Нам навіть не потрібно чекати, поки хтось нам все пояснить. Навпаки, кожен з нас має покликання бути творчим та сміливим, щоб розпізнавати знаки часу та всі сприятливі нагоди, щоб шукати Ісуса, а також єдності серед Його учнів. Тому сьогодні ми молимося до Бога Отця і Сина і Святого Духа, щоб приділяв нам цю увагу до знаків, подій і людей, а також дав нам творчість і мужність у поширенні справжньої єдності між усіма християнами. І нехай Господь простить нам усі гріхи, здійснені нашими вчинками, словами і бездіяльністю, коли ми не виконували свій обов'язок шукати цієї єдності. У цій молитві нехай нас особливим чином супроводжує святий Іриней, проголошений папою Франциском у минулу п'ятницю доктором єдності. Святий Іриней народився на Сході, ймовірно, у Смирні, був учнем святого Полікарпа, у свою чергу учня апостола Йоанна, потім звершував своє єпіскопське служіння на Заході. Святий Іринею, моли за нас про близькість Сходу і Заходу і про дружбу між усіма християнськими церквами і громадами. Амінь.